Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гості нашого ефіру – народний депутат України, представниця фракції «Блоку Петра Порошенка» у парламенті Ірина Суслова. Я вас вітаю. Добрий день. І, дійсно, давайте проаналізуємо, які головні події визначали цей тиждень, чим жила Україна і чим жила українська політика. І розпочну з нового резонансу чергового. Це щодо... Що Роману Насірову, голові Державної фіскальної служби, відкрите кримінальне провадження, проводились обшуки в ДФС, і, зокрема, і біля нього оголошували про підозру. Він знаходиться, ну, принаймні, інформація в стабільно важкому стані, у нього інфаркт. Що це за події? Що за цим стоїть насправді? Ну, насправді ми бачимо, що новостворені правоохоронні органи дійсно проводять розслідування, розслідування тих чи інших справ. І я сподіваюся, що ті розслідування, і не тільки по відношенню до ДФС, а взагалі, які проводяться, що вони є ґрунтовними, що вони є, що вони мають під собою підстави, що вони мають докази і все решта. Тому що дуже прикро, коли дуже часто ми чуємо про затримання, ми чуємо про гучні справи, але не бачимо реальних результатів дій з однієї сторони. З іншої сторони, тут є, ну, такий собі механізм чи можливість, да, застосовувати розправу, так, за рахунок відкриття кримінальних проваджень і так далі, тому подібне, по відношенню до тих чи інших осіб, які умовно незручні або ще щось. Насправді, досить важко коментувати справу взагалі, не розуміючи її складові, не розуміючи, на чому все ґрунтується. Ти не володієш матеріалами справи, і депутати не можуть давати тому оцінку, тому що це можуть давати експерти оцінку або правоохоронні органи. І я сподіваюся, що правоохоронні органи, які в даному випадку ведуть слідство, доведуть в суді те, що, те, на чому базується їхня підозра. Що стосується суспільства і взагалі, от, дуже, дуже складно для мене, як для людини, яка приймає все через призму себе, так? Тобто до кожної людини ти намагаєшся відчувати якісь почуття, да, там, або співчуття, або намагатися радіти за успіхи іншої людини. Для мене це дуже складно, бо дуже жорстоко. Суспільство взагалі, воно стало за останній час настільки жорстоким, і я вже не буду говорити про окремі смерті. Тобто тішить чужа біда? Тішить чужа біда. Ну так не можна. Ми маємо залишатися людьми незалежно від того, ким ми є, який ми маємо статус. Ми маємо розуміти, що всі ми люди, всі ми ходимо під Богом, і ніхто не знає, що завтра може трапитися або з нами, або з нашими близькими. Треба залишатися завжди людьми. Можливо, це не політична оцінка, але це те, що всередині, розумієте? Ну, не можна. От, не це можна суб'єктивна просто... і моральна оцінка. Звичайно. І тих подій, які зараз відбуваються, за якими складно стежити, проаналізувати і зрозуміти, чому саме так і чому саме торкаються одних людей, чому забувають про інших. От реально, зараз ми можемо говорити в зв'язку на тлі от таких резонансних повідомлень, резонансних справ і проваджень, які відкриваються, про ефективність боротьби тих органів, які мають боротися з корупцією, от на них багато сподівань і очікувань від них чекають. Чи дійсно ми можемо говорити, що поки що вони працюють як інструмент політичного тиску для того, щоб когось показати, вказати на когось пальцем, а потім десь, можливо, якісь інтереси вибити? От що насправді відбувається і як ми можемо аналізувати і сприймати цю ситуацію? Можна багато аналізувати тих справ, які були проанонсовані, але, на жаль, не дійшли ані до судів, ані до вироків, бо ну, не було конкретного результату. Да? Цьому надають додаткову оцінку щодо того, що, а, так, можливо, там суд неправильний, або ті неправильні, або ще потрібно те. Звичайно, ну, тобто, людина, яка не спроможна щось зробити, їй завжди щось заважає, або завжди щось не так. Але я навіть не про це. Я зараз хочу сказати про наступне. Про те, що аудитори, професійні аудитори мають дати оцінку роботі правоохоронних органів. Наприклад, в Генеральній прокуратурі створена громадська рада, яка має давати оцінку роботі Генеральної прокуратури і органам прокуратури на підставі того, скільки було відкрито проваджень, скільки було доведено до суду, скільки отримало рішення, в тому числі суду, позитивне або негативне, і яким, ну, що далі відбувалося зі справами. Так само і по новоутвореним правоохоронним органам. Ну, тобто це ж ніхто не відміняє ці поняття. Так, ми маємо дивитися, скільки витрачається грошей на утримання, які є справи,
які справи доведені до суду, які справи мають вироки. Оце і є оцінка діяльності. І, можливо, було б правильно, аби не політики давали оцінку діяльності правоохоронним органам, а суспільство. Суспільство має відчути, що правоохоронні органи працюють. Яким чином? Вони мають розуміти, що вони приходять, і на місці маленький чиновник не вимагає з них хабара, що з них не намагають там додатково заплатити за те, що вони, в принципі, не мають платити. Так? Ну, отакі от примітивні речі. Адже правоохоронні органи, вони існують не для політичних розправ, а для того, щоб в країні був порядок. Все, вони мають працювати виключно на це. На жаль, як людина, яка дотична, да, там стала випадково дотична до роботи правоохоронних органів, я не можу дати їм позитивну оцінку. Мене пограбували в сестри квартиру, через півроку пограбували в мене квартиру, рівно через півроку пограбували в моєї бабусі квартиру. Ви думаєте, когось знайшли? Ні. Ви думаєте, мене хоч раз викликали на допит після того, як я дала покази в перший день після пограбування? Ні. Навіть дзвінка не було про те, що ми закриваємо справу, чи справа є, чи справа немає. Я невмисно нарухала, я хотіла подивитися, яким чином буде відбуватися розслідування. Тобто це оцінка тим реформам, які проводяться саме в структурі правоохоронних органів, силових структур? Я як громадянин України не відчула, на жаль, результатів проведення реформ і покращення роботи правоохоронної системи. На жаль. І що з цим робити? Якщо людина або депутат, парламентарій, який, в принципі, ухвалював ці закони, бачить, що закони не виконуються або гальмуються, сам процес, про який так гучно заявляли. І що може гальмувати процес? От, на вашу думку, аналізуючи вже, скажімо, зі висоти свого статусу? Розумієте, тут питання в тому, що потрібно змінювати систему, оновлювати кадрів, але потрібно не забувати, що окрім оновлення кадрів, ми маємо залишати професіоналів. Для того, щоб оновлений кадр став керівником якогось підрозділу або взагалі там менеджером якогось управління, так, чи ще щось, він має мати відповідний досвід, відповідний фах. Ніхто не відміняв освіту, ніхто не ліквідовував університети. А у нас все зводиться до того, що там патріот, не патріот, да? Ну, дуже часто... Дають оцінку саме по тим критеріям. А що таке патріот? Дайте визначення, по яким критеріям? А як же тоді принцип люстрації? Розумієте? Пані Ірино, тут, от як тоді говорити про люстрацію? Якщо ми будемо казати, що нехай залишаються ті досвідчені люди, зокрема в правоохоронних органах, але вони, можливо, працювали і десь... Під люстрацію попадали окремі категорії осіб, які займали вищі керівні посади. Це далеко не всі... Нерядовий склад, які працювали слідчими, там, слідчими, дільничими, так? Це ті люди, які володіють, до речі, інформаторською базою, так? Вони знають, у них є мережа, вони знають, якщо відбулося пограбування, то потрібно йти до того, того, того. Вони працюють, вони цим займаються все життя. На жаль, ми втратили більшість таких людей. Не обескровили ці органи зараз насправді? Вони не настільки ефективні. Ну, і яке бачення? От ви дійсно, як бачите зараз вихід із цієї ситуації для того, щоб ці органи, їхня робота стала ефективними? Ми ж не можемо просто взяти так, от сьогодні ми і сказали, ідіть, тому що ви нам не потрібні, а завтра приходить, ні, ми без вас не можемо, повертайтеся. Я не є членом, як це буде виглядати? Я не є членом профільного комітету, тому мені дуже важко дати оцінку, скільки я, можливо, по-перше, не маю досвіду роботи в правоохоронних органах, і я не розумію, як це працює зсередини. Це правда, тому важко говорити, вони погані або вони хороші, або там неправильно зробили, або правильно зробили, коли ти не розумієш, а як воно працювало, і ти не бачив, як воно має працювати. Так? Ну, тобто це також треба робити дуже обережно. Перше. Друге, напевно, потрібно не віддавати преференції тим чи іншим особам, мають вони стаж чи не мають вони стаж, і не віддавати преференціям, це нове обличчя чи це обличчя вже працювало умовно в правоохоронних органах, а треба призначати людей у відповідності до їхнього досвіду, фаху, можливостей. Ну, тобто, індивідуальний підхід має бути і допускати до конкурсу тих людей, які на сьогодні... На конкурсі мають...
мають мати можливість приймати участь всі ті люди, всі ті люди, які мають на це бажання перше, і другі для них мають бути однакові критерії і однакові умови відбору. От ви сказали про ефективність і боротьбу, зокрема, з корупцією. Всі знають, що це питання для вас досить важливе, і ви активно брали участь в боротьбі з корупцією. От наскільки ефективно ми змогли створити цю систему боротьби з корупцією, з хабарництвом? Адже якщо от аналізувати ті результати, які ми маємо за цей період, коли ми створили цю систему і органи невідповідні, то результати є лише тільки на рівні дрібних чиновників. А от саме про резонанси ми чуємо на горі, а результатів реально немає, доведених до якогось логічного завершення або до суду. Так, це правда. Тому я говорю, що і НАБУ, і антикорупційна прокуратура, як спільний орган, які діють разом, та вони мають продемонструвати результати, які відчує суспільство в першу чергу. Це важливо. Суспільство поки не відчуває те, що вони отримують ще додаткові два правоохоронні антикорупційні органи. Не відчуває звичайний громадянин. І я переконана, що людина, яка приходить там на місце для отримання. Навіть для отримання земельної ділянки, так? Вона розуміє, з якими бар'єрами вона зіштовхується, і вона розуміє, як ці бар'єри можна пройти. І ці бар'єри не можна пройти, на жаль, дуже часто без хабаря. І ми про це постійно повідомляємо правоохоронні органи. Відповідно, це до чого призводить? Це призводить до того, що людина не розуміє. Для неї ж немає значення. НАБУ має займатися високопосадовцями, невисокопосадовцями, чиновниками маленького рівня, високого рівня. Вони хочуть відчути результат. Крапка. Хто це буде робити? Неважливо. Ну, тобто, розумієте, так? І тому завдання загалом і новостворених органів, робота яких направлена на боротьбу з корупцією, і тих, які вже діють, об'єднатися і спільно прагнути до однієї мети. У нас же одна країна, ми ж працюємо на країну. Ну, тобто, насправді, це просто. Ми маємо забезпечити правопорядок, боротьбу з корупцією, посадку тих, хто, так, доведення справ до суду. Тих, хто, хто того заслуговує, да, по кому є кримінальні провадження. Картина, ту, яку ми спостерігаємо, оптимізму не додає. Ми бачимо навіть на рівні політиків неможливість об'єднатися. Що ми можемо ще вимагати від суспільства, яких результатів, на які результати сподіватися, якщо дійсно політичні інтереси перевищують інтереси країни на сьогодні? На жаль, інколи це так. Так можна сказати? Інколи не так. Парламент вміє об'єднуватися, і ми це бачимо. Ми бачимо і голосування, які відбуваються, які набирають і по 270 голосів, відповідно, за хороші, гарні ініціативи, які направлені на те, щоб можна було там покращити життя людей, так, там мінімізувати якусь там кількість органів адміністративних і так далі. Тому важко сказати про те, що все погано, але не можна сказати про те, що все добре. От ми маємо жити в реальності. Реальність, вона така, не буває просто білого і чорного. Є ще відтінки, там темно-сірий, сірий, блакитний. Ну, ми маємо сприймати життя в якихось фарбах, але точно не говорити, що все погано, ну, або все добре. Бо це просто з розуму по-іншому можна. Ви знаєте, нам завжди щось заважає. От, здавалось би, розпочнемо шлях, і знову ж гальмуємо. А чому гальмуємо? Цьому є пояснення. Тому що там не створено ще щось. Наприклад, створили ми антикорупційне бюро, створили спеціальну антикорупційну прокуратуру. Здавалось би, от такі ключові органи в боротьбі з корупцією вже є. Але кажуть, от не працюють ці органи, тому що немає антикорупційних судів, можливо, не проведена реформа в суду, не завершена реформа в прокуратурі. І тому немає таких результатів. Дійсно, така залежність насправді є. Розумієте, от я зараз буду говорити як член комітету з захисту прав людини, тому що я входжу до цього комітету. Якраз питання прав людини і от правосуддя, це якраз питання, які дотичні до нашого комітету. Так от, я би не погодила, що потрібно створювати антикорупційні суди, оскільки наше завдання – створити суд як такий чесний і справедливий. Крапка. Все. І тоді, коли існує чесний, справедливий суд, ну, на різних рівнях, там, апеляційний, першої інстанції, так, тоді не потрібно антикорупційний суд. Тоді не потрібно, тоді не потрібно суд, який буде… Ну, розумієте, сьогодні ми створимо антикорупційний суд, завтра нам скажуть, нам потрібен ще земельний суд, а післязавтра нам скажуть, нам потрібен окремий суд по захисту прав людини, а післязавтра скажуть, там нам потрібен суд там над перукарями. Я умовно говорю, в залежності від того, хто яка буде проблема буде виникати. Яка проблема буде виникати. Це не потрібно робити, це неправильно, це неправильний підхід. Такого немає підходу у всьому світі і в Європі в тому числі. Ми маємо створити судову гілку влади незалежною і справедливою. Оце завдання.
парламенті було підтримано 300, більше ніж 300 голосів набралися за проведення конституційної реформи в частині правосуддя. Було ухвалено відповідні законопроекти, які мають на меті імплементувати ті норми. Так от зараз має відбутися очищення судової системи. Так, воно не відбувається за день, два місяці. Це все непросто. Не відбувається вже величезна, за роки. Є величезна, ну, ми ж говоримо про те, ну, коли ми проголосували зміни до Конституції. Зміни до Конституції, потім були ухвалені ці законопроекти, і наразі вже починають оновлюватися суди. І що ми бачимо? Подивіться, в багатьох судах є велика проблема сьогодні, в першій інстанції судах не вистачає суддів. Чому? Вони змушені подавати електронні декларації. Вони вже просто не йдуть туди. Ну, з однієї сторони, це проблема, з іншої сторони, це таке собі самоочищення. Розумієте? Так, це, можливо, результати, які люди сьогодні не відчувають, бо вони кажуть, погана реформа, бо немає, ну, є окремі суди, в яких 70% складу суду не набрано, немає суддів, у нас затримуються справи. Так, погано, але почекайте, ми зараз проведемо конкурси, зараз будуть відібрані туди люди, будуть призначені суддями, і ви зможете розраховувати на справедливе і чесне рішення. Оце наше завдання. Воно не буває все так просто. Тому, як би мені не хотілося, щоб все відбулося сьогодні, прям там, або ще вчора, знаєте, як усіх учасників Революції Гідності, було велике бажання, щоб все відбулося вчора. Ну, типу, ми зайшли в парламент, і вчора вже все відбулося. Тобто починаємо чистої сторінки. Так, тому, але так швидко не буває. Тобто ми рухаємося, але досить повільно? Ми рухаємося. І відчуємо результати, але... Повільно рухаємося. Поступово. Але так само повільно рухались і наші європейські партнери країни. Я хочу для прикладу розказати, коли півтора роки тому, це десь півроку я була в парламенті, я мала відрядження в Польщу, в невеличке містечко, якраз питань децентралізації і електронного документообігу. І ми там зустрічалися з мером невеличкого містечка, який був мером 3 чи 4 каденції поспіль. І от ми йому розповідаємо, що от ми хочемо ось так, ми хочемо прямо завтра все реалізувати. Він каже, ні, спочатку ви маєте йти до людей, ви маєте змінювати їхню свідомість. Люди мають відчувати і нести, в тому числі, політичну відповідальність за свій вибір. Це не просто, це не легко донести, але ви маєте приходити до людей і говорити, що ви не можете говорити, що влада погана, тому що владу обираєте ви, депутатів обираєте ви. Тому, будь ласка, перед тим, як наступний раз йти на вибори, будь ласка, проаналізуйте біографії тих людей, за яких ви голосуєте. Якщо вони були вже в парламенті, проаналізуйте, з чим вони йшли і що вони там зробили. Ну, розумієте, так? Хто тобто, має йти це до процес? Людей? Хто має бути на чолі цієї комунікації? Ви вважаєте, на сьогодні громадянське суспільство, громадські активісти, депутати, які хочуть щось змінити. Роль і значення влади в цьому процесі, в комунікації з людьми. Неважливо, хто буде йти. Важливо, щоб процес був запущений. Ось що важливо. Не запущений люди, ще й досі? Люди починають розуміти. І от на наступних виборах ми вже зрозуміємо, вони дають оцінку тому, що відбувається, чи не дають. І яка це оцінка? Окремим лозунгам політичних партій та фракцій, які йдуть давайте і говорять окремі речі. Давайте проаналізуємо цей приклад комунікації. От, наприклад, блокади, транспортної блокади, яка зараз на лінії розмежування з так званими невизнаними республіками. Якби, наприклад, була правильна комунікація і пояснення дій, що робиться для того, щоб пояснити і просто розказати все людям, блокада можна було уникнути? Як ви вважаєте? Розумієте, блокаду анонсували, і тоді, саме тоді потрібно було йти на діалог з тими парламентарями, моїми колегами, і говорити з ними про те, що, хлопці, це потягне ось такі-то наслідки. Наслідки для тих територій такі. Ми маємо не забувати, що незважаючи на те, що ті території окуповані, так, нині знаходяться під контролем Російської Федерації, бо бойовики, які там є, і терористи, вони маріонетки, якими керує Кремль і Москва. Що, але громадяни, які там проживають, це громадяни України. Вони мають українські паспорти, вони по Конституції громадяни України. Питання в іншому, що дійсно держава не змогла забезпечити їм територіальну цілісність і безпеку. Це і наша проблема, і наша спільна відповідальність всіх разом, і громадян, і влади. Друге питання. Треба було говорити, якщо ви зробите
блокаду, це буде мати такі-то економічні наслідки. А саме, наприклад, 3 мільярди доларів валютної виручки в рік за рахунок роботи підприємств, які працюють на території України, які пов'язані з металургією. Тобто зареєстровані і сплачують податки. Це ті, які на території України, не на окупованій території Донецько-Луганської області, а ті, які залежать від антрациту. Які залежать не тільки від антрациту, а ще й від того, що там видобувається, як сировина. 3 мільярди. Що це значить? Якщо бюджет, якщо система фінансова не дотримує 3 мільярди доларів, це призведе до того, що буде дефіцит долару. Що таке дефіцит долару? Залишається менше хвилини, але я все-таки хочу вам поставити питання. Тут ж не лише проблема в економічній складовій цієї блокади, а проблема, напевно, і в моральній складовій цієї блокади також дуже важливий фактор. І, можливо, те, що хтось на цьому заробляє гроші, це також фактор, який. І отой порядок перетину товарів, який мав би бути прийнятий ще раніше, ну, напевно, його треба було прийняти для того, щоб якийсь все-таки порядок цей був. Його не було. Розумієте, ми знову говоримо, можливо, напевно, варто було би. Оце якраз та комунікація або ефективність влади тут, можна говорити. На жаль, така є ситуація. У нас є там, у нас має бути державницька позиція. Чим ми відрізняємося від європейських країн? Там вміють поступатися окремими пунктами для досягнення компромісу. Наше завдання, завдання влади і завдання тих, хто блокує, знайти і досягти компромісу. Зрештою, ми всі живемо на одній території, це наша країна, і ми задля неї робимо якісь речі. Тому наше завдання... ефірний час. Що це за компроміс, пані Ірино? Процес домовленості. Влади і з боку закон. Давайте конкретні вимоги. Закон, наприклад, ухвалення закону про окуповані території. Наприклад, ухвалення закону про окуповані території. Зараз розробляється і існує дві робочі групи. Одна, яка на базі Мустафа Найєм зібрав робочу групу, друга Самопоміч. І там старі законопроекти. Треба допрацьовувати. Але ми маємо зрозуміти, що ми не можемо сьогодні повернути наших заручників. Ні, можемо, але це все залежить безпосередньо від Путіна. Він за це відповідає. Ну, дивіться, це просто неможливо. Якщо б це було можливо, скажіть, будь ласка, ми би це з вами не зробили, чи президент би не зробив, чи прем'єр, чи Ірина Геращенко, яка докладає стільки зусиль для вирішення цього питання. Це просто абсурд. Зрозуміло, нам потрібно ще багато чому вчитися. Це правда. Розуміти, слухати і чути один одного. Ірина Суслова, народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка», була гостею нашого ефіру. Дякую вам за візит до нашої студії, дякую всім, хто нас дивився, дякую за те, що нам довіряєте. Зустрінемось. We'll be right back.